Мешканці Хіміку хвилюються за долю школи, яка знаходиться у мікрорайоні. Один з батьків розповідає, фінансування з місцевого бюджету на потреби школи надходить мізерне. А через це є купа проблем, які не вирішуються роками. Не асфальтирован школьный двор, дети в грязи бегают, невозможно, со школы приходят, как свинки, извиняюсь. Вот. Забор недостроенный. По программе энергоэффективности мы никуда ни разу не попали, то есть стены голые, топим улицу, даже откосы не сделали. Та головне, що турбує батьків – аварійний стан будівлі, де навчаються діти перших-четвертих класів. По стінах пішли тріщини, яких з кожним роком стає більше. Дійшло до того, що між класними кімнатами від руйнувань ледь не впала стіна, і її довелося перебудовувати. Как видите, контрольный камень был заложен, и он треснул, что говорит о том, что стена продолжает двигаться, а там учатся дети каждый день, 5 дней в неделю. Вот, с той стороны здания, там, где находится крыльцо основное, оно тоже скоро рухнет. За словами директора, це проблема давня. Приміщення школи побудоване у 1935 році, і раніше тут був дитсадок. Канализационная система еще при временах химпрома, когда ему здесь все принадлежало, она пришла в негодность. Работала столовая, работали внутренние туалеты, а там туалетов 8. 8-групповый был, 8 туалетов, вы понимаете. И все эти сточные воды шли под фундамент. И он практически дал осадку, и появились трещины. 2 роки тому проблему з каналізаційною системою вирішили, під'єдналися до іншого колектору. Після цього інтенсивність руйнувань зменшилась. Эта проблема все время озвучивается. Я понимаю, каждый день встаю и думаю. И маячки вешали там, то есть наблюдали, как растет эта ширина трещины этой. Растет. Вот когда врезались в канализацию, прекратило это активно разрушаться. У кінці року у 9-ту школу приїжджала комісія з представників відділу освіти та комунального підприємства капітального будівництва. Її представники дійшли висновку, що необхідно робити стяжку приміщення та підсилення фундаменту, але це потребує часу. Но опять у нас такая система – это тендера. Вы понимаете, быстро сказка сказывается, но не быстро дело. Я думаю, этот вопрос на контроле у начальника стоит, и я думаю, этот вопрос будет решаться. Як нам вдалося з'ясувати у відділі освіти, проблема на контролі таки стоїть. Але перш ніж почати її вирішення, необхідно дочекатись офіційних висновків експертів, які мають ліцензію, вже потім рухатися далі. После того, когда у нас будет заключение, мы выходим, смотрим, что будет в заключении. То ли это серьезные капитальные работы, которые потребуют разработки проектно-сметной документации. Если это работы, которые могут сделать просто профессионалы, они у нас есть строители, безусловно, сразу приступаем к роботі. Що ж до інших проблем навчального закладу, які були озвучені, то вони теж поступово вирішуватимуться, запевняє директор. За останні 3 роки фінансування з місцевого бюджету для школи збільшилося. Навчальний заклад отримує нові меблі, комп'ютери, дошки, мультимедійну дошку. Поступово робляться ремонти класних кімнат, допомагають також і батьки, і спонсори. Последние 2 года мы очень много школ и садов в этом году установили в этих школах заборы. Сразу, мгновенно, то, что десятилетиями были без забора, мы не можем сделать. Я считаю, что лучше в 10 раз, чем раньше было, никому не были нужны. А сейчас повернулись в нашу сторону. Спасибо. Тож і батькам, і освітянам залишається набиратися терпіння і чекати, аби тільки вистояли потріскані стіни.